хочемо поділитися думками, розмовою, спогадами про неймовірну жінку, яка народилася в Ризі в 1891 році і померла в концентраційному таборі 70 кілометрів на захід від Берліна, який називався Равенсбрюк, і це був жіночий концентраційний табір. І ця жінка за життя змінила декілька імен, таке враження, що вона з кожним не була згідна, або воно до неї не приростало. Таке буває. Вона народилася як Єлизавета Піленко, вона вийшла заміж і стала Кузьміна Караваєва, тоді вона другий раз вийшла заміж і стала Скопцова, але в світі її знають як Матір Марію. Це була дуже особлива пригодницька жінка. Вона за свою біографію встигла надзвичайно багато мандрувати. Спочатку в силу обставин своєї родини, потім, очевидно, трохи з власної волі, а потім вже не з власної, в зв'язку з еміграцією, опинилася в 1920-х роках у Парижі. Що ми знаємо про неї зараз? Багато людей в світі намагаються реконструювати по окрушинах її біографію, тому що таких реальних архівів Матері Марії, на жаль, не залишилося. Залишились, наприклад, її вірші, залишилися деякі егодокументи, скажімо, листи. І залишився архів її матері, який тепер зберігається в Колумбійському університеті в Нью-Йорку і в так званому Бахметівському архіві. Деякі дослідники мали нагоду працювати з цими документами. Ми знаємо про цю жінку, що вона була домашнього школення. Гімназію вона закінчила екстерном в Петербурзі і після того поступила на так звані Бестужевські курси, тобто це фактично був єдиний жіночий університет в тодішній царській Росії. Її батько був дуже високопоставлений чиновник і якийсь час, 4 роки, вибраний голова міста Анапа в Криму. І, відповідно, там вона також жила і виховувалася. І цікава річ, що від свого батька вона перебрала, мабуть, немало і вдачі, і темпераменту, тому що під час революції в Російській імперії вона знову опинилася в Криму, і вже як політична діячка вона теж стала виборчим головою міста на короткий час, під час того, як туди, власне, відходила одна армія, а приходила інша армія. Тобто вона була ідеалістка, яка намагалася міняти світ, і належала до есерівського підпілля, і потім постала перед судом білогвардійців. І мала всі шанси бути розстріляною, але так говорила перед лавою присяжних, що їй дали 2 тижні штрафного арешту, а голова цього суду, який мав її судити, закохався в неї і, власне, став її другим чоловіком. Це був козак Дмитрій Скопцов, який потім вивіз її з цього Криму на Кавказ, з Кавказу в Белград. Значить, якийсь час вони провели в Константинополі і врешті-решт опинились на еміграції в Парижі. Ми знаємо про Матір Марію, що в свої юнацькі роки вона дуже захоплювалася російською авангардною поезією, естетичною поезією, що її друзі були з кола так званих акмеїстів, і вона належала до організації цех поетів в Петербурзі. Досить близько зналася з Блоком, і він, власне, рецензував її першу збірку віршів. За життя вона встигла видати 2 книги. Але, мабуть, жодна книга не може вмістити всього, чим насправді була ця жінка. Вона встигла за життя народити 3 дітей. Наймолодша донечка Анастасія померла зовсім маленькою, не доживши до повних 2 рочків. І ця смерть, як не дивно, зміцнила Єлизавету Скопцову в думці про те, що у неї є вище покликання, що є Божа воля у всьому, і що вона мусить, напевно, прийняти постриг. Чоловік її був дуже проти цього рішення, але не міг її стримати і, напевно, не вважав, що він має право стримувати. І таким чином вони взяли церковне розлучення задля того, щоб вона могла стати монахинею. Але вона стала дуже особливою, ми можемо сказати, світсько-активною монахиною. Так, і своє служіння бачила не в розбудові нових монастирів в Естонії і в Латвії, куди її відправив тодішній єпископ Євлогій, а в тому, щоб повернутися до Парижа, заснувати притулок для
бідних емігрантів, годувати їх властиво зі своїх рук, так, ходити на ринки, випрошувати для них харчі, якимось чином створювати цей домашній затишок, якого вони постійно були позбавлені. І вона з таким відчуттям внутрішньої еміграції жила фактично все своє життя, можна сказати, майже від дитинства. І вже у 39-му році, власне, на початку 40-го року, коли Париж впав перед натиском гітлерівських військ, і коли Франція опинилася під німецькою окупацією, вона прилучилася якимось чином до французького руху опору, і вона почала рятувати переслідуваних в цей час євреїв. За це в 43-му році була арештована. Також був арештований її син Юрій, на цей час диякон, який мав 21 рік. І вони обоє опинилися в концентраційних таборах. Люди, які пам'ятають матір Марію із Равенсбрюка, бо є кілька людей, які вижили, які дочекалися звільнення, оповідають про те, що ніхто не міг їх підтримати так, як вона. І здавалося, що у таборі вона почувала якесь особливе благословення, якийсь особливий спокій і щастя, що всі труднощі світу, всі незрозумілості світу залишилися наче задушкою, ніби відбулася якась редукція світу. Тільки найважливіше, тільки люди, їхні душі, їхні стосунки, тільки відчуття того, що ближній має допомогти ближньому, а ближнім є насправді кожен, хто зустрічається на твоєму земному шляху. І я думаю, що в цей час найдивовижніше, що вона все ще вишиває ікони, все ще малює, наприклад, якимись там обривками олівців чи вугіллям, яке потрапляє їй під руку. І на всьому залишає свій надзвичайний відбиток. Я хотіла говорити сьогодні про цю одухотворену жінку, яка в 20 столітті вибрала собі за взірець поставу Діви Марії, яка стала для 20 століття новою Дівою Марією. І так потім була визнана в цілому світі. Канонізована. Навіть в Радянському Союзі, де про релігійні теми було говорити дуже важко і цензуровано, у 82-му році про неї було знято документальний фільм. І вона одна із тих, кого вважають праведниками світу, хто має свою відзнаку в Яд Вашемі в Ізраїлі за порятунок переслідуваних в Парижі євреїв. І про неї також відома фраза, коли зірка Давида стала оцею відзнакою посліджених, вона сказала, якщо ми християни, справжні християни, ми всі повинні носити цю жовту зірку Давида. І я думаю про те, що ми живемо зараз знову в дуже непрості часи, що нас всіх турбує, як можна зробити щось доброго, як слово має стати ділом. І от ціле життя цієї неймовірної жінки в тому, що спочатку це були слова на папері, потім це були певні діяння, і врешті-решт це було проповідування цілим своїм життям, зміна, яку вона приносила своїми дуже простими вчинками. І та постава, яку вона вибрала, мала неймовірне світло в собі, яке залишило відпечаток на довгі літа у всіх, хто її знав. Важливі філософи, важливі релігійні діячі сприймали її як щось неймовірно авторитетне, як джерело вищого знання. І то цікаво, що її визнали за святу і за варту почитання і православні, і католики, що в світі, на жаль, досі трапляється надзвичайно рідко. Мати Марія зараз в центрі уваги людей, які про неї знають, пишуть, роздумують в багатьох країнах. В Польщі, в Франції, в Латвії, і в Росії, і в Сполучених Штатах Америки, і тут в Україні. І я думаю, що ми насправді для себе на порозі великого відкриття. Тому що це була жінка, яка по-своєму руйнувала уявлення про те, що таке кордони, що таке обмеження, і що таке навіть якоюсь мірою оця недостатність матеріалу людського тіла. І на завершення я хотіла, якщо ви дозволите, прочитати один з її віршів, який вважається пізніми віршами. Вона прожила неповних 54 роки, а це її книжка, яка вийшла в 32-му. «Мені кажеться, що мир ще в лісах. На камінь-камінь, ізвість, доски, щебінь. Ти строїш дом, ти обращаєш прах в єдиний мир, где будут петь молебен. Растут медлительные купола, неименуемый, не здешний, некто. Ты нам открыт лишь через твои дела, открыт нам, как великий архитектор.
На нерадивых ты подъемлешь бич, бросаешь их из жизни в сумрак ночи. Возьми меня, я только твой кирпич, строй из меня непостижимый зодчий.